Французька компанія DS, що є преміальним підрозділом Citroën і входить до концерну Stellantis, презентувала оновлений DS4, але тепер він отримав нову назву – DS номер 4. Так, тепер у лінійці DS усе по-новому. Замість звичних імен – цифри з приставкою «номер». І ось, після дебюту, номер 8, настала черга четвірки. Якщо ви ще не знайомі з цим авто, то це такий собі стильний гібрид хетчбека і кросовера, який дехто називає крос-фастбек. Виглядає по-французьки вишукано і по-сучасному динамічно. Але зміни не тільки у назві. DS серйозно оновили модель, новий зовнішній вигляд, нова оптика, ще більше вишуканості в салоні, сучасні системи допомоги водієві та, що найголовніше, окрім гібридів, електрична версія з автономністю до 450 км. Це крок у ногу з сучасними трендами, адже Stellantis активно розвиває електричні версії у своїй лінійці, щоб задовольнити запити ще більшої кількості покупців. Хоч габарити нового номер 4 майже не змінилися, довжина залишилася 4400 мм, ширина 1870, висота 1490 при колісній базі 2675 мм та дорожньому просвіту 189 мм. Хетчбек виглядає зовсім інакше. Це повноцінне оновлення, яке помітно відразу. Оновлена передня частина відрізняється чорною решіткою радіатора, трохи довшим на 12 мм капотом та підсвіченим логотипом DS. Також є нові фари Matrix Vision. Вони включають 3 світлодіодні модулі, які адаптуються до умов руху, куту повороту керма, швидкості та погоді. Вбудовано 5 режимів – місто, сільська місцевість, траса, погана погода та туман. Завдяки їм можна постійно використовувати дальнє світло без засліплення інших водіїв із дальністю до 300 метрів. Задня частина виділяється новим світлодіодним підписом з 3D-ефектом і глянцевою смугою, що візуально розширює кузов. Скульптурні крила, акуратні деталі, великі 19 або опціональні 20-дюймові колеса і плаваючий дах в контрастному чорному кольорі доповнюють загальний образ. Всередині оновленого номер 4 одразу привертає увагу нова цифрова панель приладів на 10 дюймів. За бажанням її можна доповнити проєкційним дисплеєм, який виводить інформацію прямо на 21-дюймову зону лобового скла. Поруч 10-дюймовий сенсорний екран мультимедійної системи, елегантно вбудований між надзвичайно тонкими вентиляційними дефлекторами. А родзинка – голосове керування на основі ChatGPT, що додає інтерфейсу інтелекту і зручності. До речі, система вентиляції в автомобілі, за словами бренду, поєднує компактність та ефективність. Ультратонкі центральні отвори з прихованими ребрами виглядають стильно і мінімалістично. Потік повітря, спрямований через спеціальні наконечники, рівномірно розподіляється вгору і вниз, забезпечуючи необхідний комфорт у салоні. Такі матеріали, як м'які, текстуровані тканини, алькантара, алюмінієві вставки, чохли сидінь зі шкіри напа з імітацією ремінця годинника, вставки з коричневого ясена, нова аудіосистема Focal Electra з 14 динаміками та потужністю 690 Вт та задніми акустичними бічними вікнами покликані підкреслити преміальний характер автомобіля. Передні сидіння з обігрівом, вентиляцією та масажем у версіях з шкіряним оздобленням вирізняються особливим підходом до комфорту. Вони виготовлені з піни високої щільності та мають широку анатомічну форму, що охоплює тіло, поєднуючи м'якість із надійною підтримкою. А ось пасажирам ззаду пощастило менше. Через компактні розміри хетчбека та похилу лінію даху простір для ніг і над головою тут обмежений, особливо це відчують високі люди. До того ж, навіть в електричній версії центральний тунель забирає додаткове місце для ніг, тож сидіти ззаду буде не дуже зручно. Об'єм багажника залежить від типу привода та становить від 360 до 430 літрів.
Тепер автомобіль пропонуватиметься без суто бензинових моторів, лише гібриди та електрика. Спочатку у лінійці DS номер 4 будуть доступні 2 гібриди та 1 повністю електричний варіант. Базова м'яка гібридна версія – це 145 сил потужності та 230 ньютон-метр крутного моменту. Під капотом – знайомий 1- і 2-літровий турбобензиновий 3-циліндровий двигун та вбудований електромотор на 28 сил в коробку передач. Все це працює в парі з 6-ступеневою автоматичною трансмісією з подвійним щепленням. Завдяки такому гібридному підходу автомобіль може до 50% шляху їхати виключно на електротязі в місті. Звичайно, все залежить від умов та манери водіння. Заряджається він сам, під час гальмування та уповільнення, повертаючи енергію назад у батарею. А витрата палива становить 5,2 літри на 100 кілометрів. Плагін-гібрид четвірки став ще ефективнішим. В основі 1,6-літровий 180-сильний турбодвигун та електромотор на 110 сил і 7-ступеневий автомат з подвійним щепленням. Разом вони видають солідні 225 сил і 360 ньютон-метр. А до сотні плагін-гібрид тепер розганяється за 7,1 секунду, на 0,3 секунди швидше, ніж раніше. Але головне, що електричний запас ходу зріс на 30% і тепер складає 81 км завдяки новій батареї на 14,6 кВт-годин. Заряджається вона стандартно потужністю 3,7 кВт, а для більш швидкої зарядки можна окремо докупити бортовий зарядний пристрій на 7,4 кВт. А витрата палива при розрядженій батареї складає 6,3 літра на 100 км. Головна новинка – це електрична версія DS номер 4 e-Tense. Передній електромотор на 213 сил та 343 ньютон-метр крутного, батарея ємністю всього 58 і 3 кВт-години та тепловий насос забезпечують запас ходу до 450 км за циклом WLTP. Заряджати батарею можна змінним струмом до 11 кВт і швидкою зарядкою потужністю до 120 кВт, так що з 20 до 80% батарея поповнюється приблизно за півгодини, а 100 км запасу ходу набираються за 11 хвилин зарядки. Крім того, у e-Tense на 10 мм зменшено дорожній просвіт у порівнянні з бензиновими версіями для покращення аеродинаміки, а ще тут є 3 рівні рекуперації енергії при гальмуванні. І ще одна гарна новина – французький виробник не відмовився від дизеля, як це зараз часто буває. Дизельна версія з 1,5-літровим двигуном на 130 кінських сил з'явиться трохи пізніше, хоча коли саме – поки що тримають у секреті. Автомобіль оснащений системою Drive Assist 2.0. Це напівавтономне водіння другого рівня з функціями напівавтоматичної зміни смуги та обгону, а також розумними підказками про швидкість на основі зчитування дорожніх знаків. Сенсори системи уважно стежать за всім, що відбувається навколо та всередині автомобіля. Крім того, в арсеналі номер 4 є система контролю уваги водія, яка за допомогою інфрачервоної камери у передній стійці постійно відстежує рівень втоми та концентрації. Прийом попередніх замовлень на новий DS номер 4 у деяких країнах Європи вже відкрито, а у дилерських центрах він з'явиться вже всередині вересня. Ціни стартують від 38,5 тисяч євро за м'який гібрид, близько 47 тисяч євро за плагін-гібрид і від 46 тисяч євро за повністю електричну версію. Для порівняння, в Україні поточна модель доступна від 32 тисяч євро, але це дизельний варіант. Щодо появи нової моделі в Україні та доступних версій, офіційної інформації поки що немає. Марка DS Automobiles продовжує доводити, що преміум – це не тільки про німецьку точність, а й про характерний французький стиль. Номер 4 розрахований на широке коло покупців, адже пропонує різні варіанти силових установок – від м'яких гібридів до повністю електричної версії. І хоча батарея в новому електрокарі не найбільша, але для міських умов її цілком має вистачити. Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами.
Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.